Україно! Настав час підвестися з ліжка і почати новий день. А головне, продуктивний і успішний. А таким може бути не лише сьогоднішній, а й кожен день, якщо починати його з Богом в серці. І з нашою програмою. І розпочати сьогоднішній випуск ми хочемо з привітань. А нам є кого вітати, тому що сьогодні іменини святкують такі люди, як Віола, Дементій, Домнин, Євпраксія, Фросина, Леонтій, Лонгін, Мал та Терентій. Досить старовинні та гарні імена, і ми вітаємо всіх, хто сьогодні святкує цей день. Знаєш, Юль, мені здається, що дуже мало людей з такими іменами вже зустрінеш на вулиці, але ти прислухайся, як музично та поетично. Віола. О, дуже гарно, я з тобою згодна. І, до речі, Віола – це друга назва квітки фіалка. Ну, гадаю, всі знають, як вона виглядає, але я на всяк випадок все ж таки покажу зараз. Ось, дивіться. Слухай, яка краса. Так, скажи. Гарна квітка, але дуже примхлива. Для того, щоб таку красу виростити, треба знати, як за нею доглядати. І в цьому нам допоможе наш гість, кандидат біологічних наук Національного університету біоресурсів Олександра Страшок. Олександра, будь ласка, запрошуємо вас. Вітаємо, сідайте, будь ласка. Вітаю вас. І перше ж питання до вас буде, а чому вона така примхлива? Слід пам'ятати, що батьківщина цієї рослини з походища з Африки. Ще в 1892 році барон Сен-Поль знайшов цю квітку. І знайшов її біля гір Узумбарських, і тому цю квітку ще називають фіалка Узумбарська. І тому помилково вважати, що це є фіалка кімнатна. А що це? Це або фіалка Узумбарська, або Сен-Поля. Це рослини, які відносяться до родини Гецнерієвих. Дійсно, ця квітка є досить примхлива, тому що вона не може зростати, якщо є протяги. Вона не виносить перепади температур. Досить важливо завжди підтримувати комфортну температуру, підтримувати цей температурний режим. Це скільки градусів? Від 18 до 21 приблизно. Угу. Також є дуже багато нюансів стосовно поливу, тому що люди, які мають ці прекрасні квіти в себе в домівках, дуже часто неправильно їх поливають. Також потрібно їх правильно підживлювати. А правильно поливати як потрібно? Правильно поливати – це йде мова про те, що не можна поливати цю квітку саме в розетку. Потрібно правильно поливати в піддон горщика. Під листя десь там, так? Ні, піддон горщика, так. У нас тут багато аксесуарів, може ви покажете, як це робити? І в процесі ми поговоримо, так, давайте? Я так, дивлюсь, так, будь ласка. Пересаджувати будете щось, так? Розкажіть, будь ласка, як почати нам потрібно, що зробити? І якщо ви не проти, я буду вашими руками, а ви мене будете керувати. Невеличкий майстер-клас, добре, покажіть, так, будь ласка. Так, будь ласка. Отже, що робити? Я би хотіла спочатку нашим глядачам розповісти, що необхідно для того, щоб взагалі зробити пересадку, а точніше перевалку, тому що ми не будемо розбивати земляний ком. Як правило, наші квіточки продаються в таких пластикових одноразових контейнерах, і тому нам потрібно зробити цю перевалочку в інший, більш декоративний. Ці контейнери можуть бути в садових магазинах з кераміки або пластику. Неважливо, які ви оберете, дійсно, там є нюанси свої, плюси та мінуси. Важливо знати, важливо вибрати такий контейнер, який би мав би отвір. І об'єм необхідний, так? Так, а далі ми поговоримо також ще за об'єм, тому що ці рослини не полюбляють зростати великих об'ємів горщиків. Чому? Тому що якщо ви будете садити дуже великий за об'ємом горщик, рослина буде намагатися акумулювати всі свої сили на те, щоб сформувати кореневу систему. Потім будуть формуватися листочки, а ваша рослинка не буде рясно квітувати. Тому рекомендується вибирати компактні такі контейнери, десь приблизно співвідношені 1:3 до розеточки, яку формує рослинка. Тому, як правило, коли ви бачите правильно висаджені рослини, листкові пластиночки виходять за краї цього горщика. А землю ми будемо купувати окремо, чи ми можемо лишити ту, яка є при купівлі? Так.
Слушне запитання, тому що якщо ми купили в спеціалізованому садовому магазині, як правило, використовують спеціальні субстрати. Ми будемо займатися перевалкою. Перевалка, ми лише звільнимо кореневу систему з контейнера і залишиться цей субстрат. Ми не будемо її змінювати. Але ми доповнимо субстратом купованим. І наступне, що нам потрібно, то це ще вермикуліт. Вермикуліт є обов'язково, ну, він трішечки по структурі схожий на такі дрібнесенькі камінчики. Схоже слово на радикуліт. Ну, що ж ви так? Ні, ми тільки про позитивне, Сашко. Так, одне питання, я більше не буду питати нічого. Будь ласка, коли можна пересаджувати? Чи вночі, чи вдень, чи зранку, чи будь-яка пора року може для цього потрібно? Найкраще пересаджувати сенполію весною. В принципі, як і більшість рослин. Тому що слід пам'ятати про те, що, незважаючи на те, що в цій рослині вважається, що нема періоду спокою, але все ж таки, коли у нас приходить похолодання, активний ріст цієї рослини призупиняється і не бажано таким займатися. Не бажано робити пересадки тоді, коли ваша рослина дуже квітує. Це також таким не бажано займатися. Ну, зрозуміло, можна в критичних ситуаціях зробити пересадку. Наприклад, якщо вам потрібно рослину реанімувати. Якщо, наприклад, у вас з часом, наприклад, рослинка, вона зростає вгору і видовжується стебло. Потрібно його обрізати і так далі. Є такі певні нюанси. Або горщик впав з вікна і розбився, так? Теж ну, зрозуміло, що ви тоді маєте, ви мусите це зробити, якщо ви гуманна людина. Давайте спробуємо. Дозволите мені так це зробити? Зараз, хвилиночку. З чого потрібно почати? Який мій перший крок? Почати ми ще не поговорили про те стосовно поливу. Я би вам не радила безпосередньо перед пересадкою поливати цю рослину. Це краще зробити за декілька діб. Або якщо ви купили в магазині, краще поки її не поливати. Пересадити і вже потім зробити полив шляхом наливання водички в цей піддон. Для того, щоб нам почати пересадку, нам потрібно зробити дренаж. Як це? Як це? У нас це буде вермикуліт. Вдома ви можете скористатися камінчиками будь-якої фракції, можливо, у вас є битий посуд. В принципі, будь-що, будь-який матеріал, який би вам допоміг би зробити шар, який би пропускав воду. Воду? Воду, так, так, водичку. Тому беріть, будь ласка, вермікуліт і на такий горщик десь 2-3 сантиметри. Так, проконтролюйте, будь ласка. Все достатньо, достатньо. Це є обов'язковою умовою, тому що ці рослини не можуть зростати тоді, коли в них йде застой води. У них починається одразу загниття кореневої системи. І можна втратити тоді її? Звісно, звісно. Далі що ми робимо? Далі ми насипаємо землю, беремо у нас субстрат такий, вже сформований. Давайте. Він складається, він слабо підкислений, тут є торф. Давайте. Потрібно пам'ятати, що для цієї рослини потрібен слабо підкислений субстрат. Десь так на 1/3 горщика заповнюйте. Достатньо, в принципі, так? Можете і так. А тепер беріть, будь ласка, рослинку. Я зараз вам розкажу, як вивільнити її з контейнеру. Візьміть і помніть контейнер, щоб відійшла коренева система. Не бійтесь, сильно, так. Так. Не ламай, мені ще пересаджувати. Так. Я дуже ніжно це роблю. Так. Як жінкою, як ти б з жінкою. Тепер обережно ви її нахиляєте і витягуєте рослиночку. А, тут залишилось теж сюди? Ні, не треба. Тепер ви влаштовуєте перпендикулярно до осі. І тепер оці шари біля стіночок потрібно обережно заповнити субстратом. А воно тут виходить за межі, що робити? Ми значить, багато насипали землі. Потрібно трішечки... Прибрати, так? Так. Давайте. Можливо, перший шар дещо зменшимо. Так. Я можу сюди, так? Так, будь ласка. Так. Ми обрали щільний горщик для того, щоб зберегти щільність кореневстями. Так. Добре так буде, так? Так. Вам тепер головне обережно заповнити оці стіночки субстратом і не допустити формування повітряних подушечок. Чому? Якщо корінчики чи коренева система буде попадати в повітряну подушку,
коріння буде пошкоджене і у вас буде формуватися мертві корінці. Зрозуміло. Так правильно? Так, так, так. Так, просто я насипаю ось ці отвори, які є, так? Ви знаєте, я хочу зауважити те, ви не переживайте, якщо ваша земля стала прям в рівень з горщиком. Коли рослиночка буде поливатися, наприклад, то земля трішечки втрамбується і вона трішечки осяде. Поки ви працюєте, у мене є питання. Скільки сортів фіалок взагалі існує? Ви знаєте, якщо ми так би на це питання відповідали десь так 80 років тому назад, то їх було декілька сотень. Нині їх існує декілька тисяч. І всі з Африки? Ні, це все займається гібридизація. Це основа там, це основа, це фіалка узумбарська, ця, це Сен-Поля, типова також її назва. Звісно, це вже займається... модифіковані якісь звісно, рослини, так? Цією гібридизацією там селекціонери займаються абсолютно в усьому світі. І є абсолютно різноманітних кольорів. Тому що якщо десь в 1949 році це були там, здебільшого забарвлені в білі кольори, з'являлися вже червоно-фіолетові, то нині вже є абсолютно всі відтінки. Тобто немає такого фіалкового кольору? Особливо особисто фіалкового? Немає, напевно, так? Ні. Ну, мені подобається будь-який дуже... кольор може бути. Да, так, так, так. Безумовно. Повертаючись до питання про догляд. Так, ми сказали про те, що коли полити, а де зберігати? Наскільки полюбляє сонце? Розкажіть, що ж далі робити? Стосовно того, як полюбляє сонце. Не витримує прямі сонячні проміння. Це по-перше. Ви можете там якимись там занавісочками, якимись ролетами притіняти рослинки. Тоді буде все добре. Такі рослини стосовно освітлення, вони, як і будь-які рослини, вимагають сонця. Зрозуміло, якщо ви десь в притінене місце будете їх ставити, у них будуть листкові пластинки видовжуватися і не буде рясного квітування. Стосовно поливу, так як вже і казала, вони не люблять, коли їх поливають в розетку. Краще це робити в піддон. Можна робити раз в місяць таку операцію, як обмивання рослини в душі. Але слід пам'ятати, якщо ви зробите таку операцію, потрібно після неї обов'язково протерти листкові пластиночки, черешки, квіточки від вологи. Тому що навіть якщо ви полієте в розеточку, якщо ви там чи душом це зробите, і буде якась волога, залишки так, почнуться у вас такі процеси гниття, як листкової пластинки, як черешків можуть, і ну, коренева система, якщо ви почнете її переливати. До речі, стосовно поливу, ви можете поливати, наприклад, ставити горшечок в певну ємність. Приблизно налити водички туди однієї третьої і навіть іноді додати якихось рідких добрих. Це можна робити раз в місяць. Можна це зробити раз в два місяці, наприклад. Зрозуміло, краще удобрювати в активний період росту. Слід пам'ятати, неважливо, який ви субстрат візьмете, чи ви купили в магазині, чи ви його самі приготували. Будь-який субстрат виснажує себе приблизно через два роки. А фіалочку потрібно пересаджувати десь приблизно раз на рік. А чому? Тому що вона, по-перше, вона розростається. Так, як будь-яка рослинка, вона розростається. І це основна причина, чому треба пересаджувати. А другий момент, я говорю, коли вона розростається, в неї видовжується стебло. Як потім її пересаджувати? Зрізають це стебло. Потім це стебло в водичку ставлять, там можна додавати якісь там регулятори росту, там активоване вугілля і потім вже пересадка. Я бачу, рослинка примхлива як жінка, тобто я не буду її купувати, бо не буде часу вистачати на те, щоб писати пісні і зніматися в наші чудові передачі. А зараз ми скажемо, дякуємо нашій Олександрі. Так, дякуємо за корисну інформацію, за поради вам також. Сподіваюся, що наші глядачі тепер все знають, все зроблять правильно і будуть надсилати нам у соціальних мережах фотографії своїх з їх фіалками. Так. Сьогодні, 29 жовтня, Всесвітній день боротьби з інсультом. Інсульт – дуже серйозна проблема, і про неї потрібно говорити. Адже, за статистикою, цей
недуг займає друге місце після онкозахворювань. Тому з 2006 року в цей день в Україні та по всьому світі проходять заходи, присвячені боротьбі з інсультом. Вважається, що передбачити інсульт неможливо, але зменшити ризик захворювання можна. А як саме і що для цього потрібно робити, розповість наш наступний гість, лікар-невролог першої категорії, автор блога «Отвіти невролога» Кузьміна Тетяна Юрівна. Вітаємо вас в студії. Доброе утро. Розкажіть, будь ласка, спочатку, що таке інсульт взагалі? Інсульт, или еще один медицинский термин – острое нарушение мозгового кровообращения. Это резкое, острое страдание головного мозга на фоне нарушения именно кровообращения, то есть нарушение питания, нарушение доставки кислорода и питательных веществ головному мозгу. Разумеется, я сейчас говорю максимально простым языком, тот, который будет понятен зрителю и всем остальным. Инсульт – это драматическое зачастую заболевание, вызывающее в 70, а то и 80% случаев инвалидность. То есть это одна из основных причин инвалидизации населения, в принципе, как такового по всему миру. Инсульт также стоит на втором месте по смертности после ишемической болезни сердца. То есть уже можно представить, насколько серьезно данное заболевание в принципе как таковое. Что такое, по сути, инсульт? Да, это острое нарушение мозгового кровообращения. Это резкое, острое страдание головного мозга на фоне остро возникших нарушений гемодинамики, скажем так. То есть это острое отмирание клетки на фоне того, что клетка нервной системы не получает правильного питания, как таковое, как такое должно быть у нее. Там лишние годины, насколько я пам'ятаю, навіть від хвилин до годин, так? Скажем так, это действительно так, но существует инсульт происходит, скажем так, ишемический в два этапа. То есть это острое отмирание определенной зоны и страдание, нарушение питания в достаточно крупной зоне вокруг вот этого уже отмершего участка, который тоже постепенно отмирает. На самом деле, когда мы говорим, что считанные минуты, мы боремся не за уже отмерший участок головного мозга, а за тот, который уже постепенно еще дополнительно начинает отмирать. Будь ласка, а ви кажете ішемічний інсульт, а які ще існують інсульти? У нас, в принципі, прийнято, скажімо так, не у нас, у врачей, а, в принципі, у людей, зачастую вважається інсульт – це кровоізліянням. Це не так. Інсульт, він многогранен і многолік. Причин может быть очень много, но есть основные типы инсульта. Это геморрагический или кровоизлияние в головной мозг и ишемический инсульт. Это инсульт вследствие закупорки сосудов. А вот ишемический, у него есть подтипы. Он бывает атеросклеротический вследствие атеросклероза головного мозга, то есть вот этих вот так называемых холестериновых бляшек. Он может быть тромбоэмболическим вследствие попадания тромба в сосуд. Он может быть гемодинамическим вследствие, в принципе, нарушения кровообращения или гемодинамики, говоря медицинским термином. И вы згадали слово «причины», а саме ж, які причини виникнення цієї хвороби? Опять-таки, у геморрагического и ишемического инсульта причины могут быть абсолютно разные. Зачастую геморрагический инсульт – это, в принципе, инсульт, скажем так, более молодого возраста. Чаще всего он происходит на фоне разрыв каких-либо изменений в сосудах, то есть так называемых аневризм или мальформаций. Что такое аневризма? Это вот представьте себе, что есть резиновый шланг, который с одной стороны просто истончается и как шарик надувается.
То есть вот этот вот шарик на фоне резины, да, у него уже оболочка гораздо тоньше, чем должна быть. По сути, аневризма, она выглядит примерно так же. И вот этот вот разрыв этого шарика приводит к геморрагическим инсультам в молодом возрасте. Вы кажете, більш молодий вік, а наскільки молодий вік і від якого віку вже люди страждають на інсульт? Такие сосудистые изменения, как мальформации, то есть клубок сосудов истонченных, или аневризмы, вот то, что, о чем я только что рассказывала, они врожденные. То есть, по сути, инсульт может происходить, в том числе, у самых маленьких детей. А расскажите, будь ласка, про симптомы, чтобы наши глядачі могли розпізнати та вчасно відреагувати, зрозумівши, що ось це інсульт. Якось запобігти. Ну, зрозуміло, що це буде поверхні, тому що всі не спеціалісти, але для загального розвитку, я гадаю, всім буде корисно. Скажем так, да, то, что обычно пишут в брошюрах, это резкое нарушение движений, асимметрия лица, головокружение. Это все, скажем так, стандарт, на который мы уже привыкли обращать внимание и который, собственно говоря, расскажем. Да, но, как я уже сказала, инсульт, он многогранен. И проявления его зависят от зоны, которую поразил, собственно говоря, инсульт, потому что инсульт может поразить разные точки головного мозга. Поэтому вопрос не только в том, чтобы обратить внимание на резко возникшую слабость в конечностях, резко и остро возникшее головокружение, асимметрию лица, резко возникшую шаткость при ходьбе, онемение в конечностях, асимметрию лица, нарушение движений глазных яблок, в том числе резкое появившееся косоглазие, например. Такое тоже бывает. И потемнение в очах тоже. Так, так это же бывает. Но тут еще такой момент, что инсульт может начинаться даже резко возникшими психическими изменениями. Как это? То есть то, что иногда привозят к психиатрам как психоз, может быть инсультом. Ага, ничего. По сути, любое остро возникшее состояние для организма требует экстренного вмешательства и экстренной госпитализации. Что бы ни произошло. Даже если это онемение одного пальца. Иногда это тоже может быть инсульт. Встречное питание. Если ты на улице видишь человека, который стало погано, чи можно распознать, что это инсульт, и что нужно делать в первую очередь? До приезда в швидкої? Скажем так, любому человеку, которому плохо, в первую очередь необходимо вызвать скорую помощь, и поддерживать его жизненные функции. То есть, по большому счету, если есть нарушение дыхания, это дыхание следует восстановить. Як? Освободить дыхательные пути, то есть зажатые воротнички, доступ кислорода дать, то есть в первую очередь толпа должна расступиться. К человеку подходить должен 1-2 человека, которые понимают в принципе, что они делают. Самостоятельно проводить массаж сердца или дыхание рот в рот, если вы этого не умеете, лучше не делать. Чтобы не навредить, как-то кажется. Разумеется, да. Абсолютно, абсолютно так, именно чтобы не навредить. Кажут, лучший засіб боротьби с хворобою – это профилактика. Каким чином можно делать профилактику того же самого инсульта? Во-первых, естественно, вопрос причин. В первую очередь, да, профилактика аневризм или мальформации, профилактика врожденных каких-либо состояний, она сложна, потому что мы, собственно говоря, не можем угадать, есть оно у нас или нет. Это в таком случае требует достаточно серьезной диагностики уже с юного возраста, с грудного возраста, скажем так. Но есть определенные состояния, которые могут быть предикторами к развитию инсульта. Это артериальная гипертензия, это какие-либо вредные привычки, как таковые алкоголизм, курение, наркомания и так далее. Это сахарный диабет,
который в том числе может приводить к инсульту. Да, в первую очередь при сахарном диабете страдают именно мелкие сосуды. Поэтому сахарный диабет – один из достаточно таких серьезных в данном случае вопросов. Длительный прием гормональных препаратов, что опять-таки является одной из причин инсульта в молодом возрасте и у молодых женщин, которые принимают гормональные контрацептивы. Особенно достаточно такие скользкие препараты в этом плане. Я не буду конкретно называть, но тем не менее это так. То есть с оральными контрацептивами надо быть крайне осторожным. Какие-либо заболевания ревматологического характера и заболевания сердечно-сосудистой системы. То есть в первую очередь, что необходимо сделать, это лечить хронические заболевания, которые есть у человека, есть у пациента. В обязательном порядке контроль и коррекция давления, если есть какие-либо повышения резкие давления, либо если есть частое падение давления с потерей сознания в том числе. В обязательном порядке следить за своим здоровьем, если человек уже перенес транзиторную ишемическую атаку, так называемую. То есть это не случившийся инсульт. Это симптоматика, имеющая неврологический, скажем так, неврологическая симптоматика, но которая появилась и в течение суток она проходит. А скажіть, будь ласка, чи може некоректне, наприклад, харчування якось також привести до інсульту? Если у человека есть артериальная гипертензия, например, и он зловживая солененьким и, соответственно, водой, он провоцирует себе повышение давления. Если у пациента есть проблемы с сахарным диабетом, соответственно, нарушение резкой диеты в том числе может вести к значительному усугублению состояния человека. Профилактика, она по сути состоит, скажем так, нет единой профилактики как таковой. Профилактика в первую очередь зависит от общего состояния пациента, от общего состояния человека. Поэтому в первую очередь то, что человеку необходимо сделать, это в принципе начинать обращаться к врачу просто с вопросом, а что вот в моем организме происходит, давайте мы с вами дообследуемся, посмотрим, и что мы в таком случае можем профилактировать, что сделать. То есть это раннее выявление сердечно-сосудистых заболеваний, мерцательной аритмии, болезней ревматологических, сахарного диабета и так далее. Это первое, что необходимо сделать. Контроль, в принципе, появление атеросклероза. Это делается такое исследование, как доплерография сосудов головы и шеи. По-другому УЗИ сосудов головы и шеи. На сегодняшний день, учитывая, что у нас сидячий образ жизни зачастую у всех, либо есть опять-таки наоборот достаточно серьезный перекос в чрезмерные физические нагрузки, по большому счету следить уже за своими сосудами имеет смысл уже лет с 30. Если раньше говорили, что с 40, на сегодняшний день, и как показывает практика, атеросклероз уже может встречаться, в принципе, у достаточно молодых людей. Поэтому, в принципе, уже с 30 лет имеет смысл сделать как минимум первичный осмотр, так сказать, своих сосудов на предмет атеросклероза. И в дальнейшем доктор уже вам озвучит, скажет, как часто по состоянию сосудов необходимо уже следить за ними. То, что я сказала по физическим нагрузкам, да, гиподинамия – это плохо, но и чрезмерная физическая нагрузка, резко возникшая, это тоже плохо. То есть если человек никогда не занимался спортом, давать себе нагрузку олимпийского чемпиона сходу – это не очень хорошо, скажем так. Отже, бережіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям. Ми дуже дякую вам за цікаву розмову і за корисну інформацію та корисні поради. А про історію цього нетипового календарного дня ми дізнаємося з нашого наступного сюжету. За даними Української асоціації боротьби з інсультом, щорічно діагностують близько 140 тисяч випадків цієї хвороби.
Тільки 20% українців після недугу повертаються до нормального життя. У Всесвітній день боротьби з інсультом медики і волонтери всього світу організовують роботу з населенням, здійснюють експрес-діагностику факторів ризику. Головна мета таких заходів – попередити хворобу. Одним з найважливіших способів профілактики інсульту є повноцінне збалансоване харчування з урахуванням всіх макро- і мікроелементів. Тому найчастіше ризик можна значно скоротити, лише виключивши з раціону рафіновані та жирні продукти. Вимірювати тиск, займатися фізкультурою і стежити за фігурою – ось перші кроки у профілактиці недугу. Проте знання симптомів інсульту і вміння їх розпізнати може рятувати життя. Отже, слабкість, оніміння в руці або нозі, порушення зору, двоїння в очах, розлад мови, втрата рівноваги, запаморочення, дезорієнтація в просторі і часі, гострий головний біль без жодної видимої причини, а також нудота, оніміння губ або половини обличчя, часто з перекосом, так звана саркастична посмішка на одну сторону. Всі ці ознаки можуть говорити про інсульт. Тому при появі одного або декількох симптомів терміново викликайте швидку. З усього почутого можна зробити один висновок, що ризик інсульту може змінити правильний спосіб життя, позитивний настрій, звички, так чи ні? Абсолютно. І це є основна профілактика будь-яких хвороб. Так. Гарний настрій і добре ставлення до інших. Це, гадаю, рецепт від усіх хвороб. А ще, звісно, наша православна віра. 29 жовтня за православним церковним календарем відзначається День пам'яті священномученика Лонгіна. За часів Київської Русі цього святого вважали цілителем очей і хвороб, пов'язаних з ними. І саме цього дня Лонгіну молилися усі, у кого були проблеми із зором. Здавна існувала традиція в цей день вмиватися холодною водою з колодязі та джерела. Насамперед намагалися вмити дітей, аби в них не хворіли оченята та був гарний зір. Історію святого Лонгіна нам розповість отець Григорій, клірик Свято-Троїцького Іонівського монастиря, який вже у нас в студії. Вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Ну що ж, в мене до вас перше питання. Будь ласка, розкажіть, хто такий святий Лонгін і яка історія з ним пов'язана? Ну, святой Лонгін – це святой, якого ми особо так не знаємо лично. Церковь черпает о нем историю из апокрифического Евангелия Никодима. В этом Евангелии святой Никодим упоминается как сотник, святой Лонгин упоминается как сотник Лонгин, который прободал копьем распятого Христа. Упоминание вообще вот этого эпизода о том, что римский воин взял копье и, дабы удостовериться, что Иисус Христос уже скончался, копьем, он, кстати, был левша, судя по всему, потому что на распятиях изображается рана именно так, как бы ее нанес левша. Он копьем, держа его в левой руке, пробил Христу ребра и, видя, что никакой реакции нет, удостоверился в смерти Христа на кресте. Также святой евангелист Иоанн, это единственный евангелист, который так подробно описывает этот момент казни и смерти Иисуса Христа, говорит, я немножко на церковнославянский перейду, потому что это упоминается этот эпизод евангельский при совершении проскомидии. «Едино твоен копием ребра его прободе, и обе изыди кровь и вода, и видево и свидетельствовало о сем». Да? Значит, святой Иоанн Богослов свидетельствует о том, что Христос уже был мертв. В этот момент, так скажем, у человека вокруг сердца и сердечная сумка, где скапливается жидкость, похожая на воду. Это наша физиологическая жидкость. И вот кровь и вода, и на проскомидии смешивается вода и вино, и вливается в чашу для благодоставления даров на литургии. Вот. Вот этот воин, упоминающийся у святого и признанном Евангелии от Иоанна, также упоминается в апокрифическом Евангелии Никодима. Угу.
Раньше его, скажем, канонизировала католическая церковь или представители еще тогда православного римского мира, а потом уже католического мира. Да? А потом и православная церковь стала почитать этого святого. И согласно, опять же, этим апокрифам, преданиям народным, капля крови Христа попала в глаз Лонгину Сотнику, а глаз у него страдал от катаракты. И вот это попадение крови слило его. Ну, вот и... же само через Севин став... Да, поэтому связывают здоровье глаз с этим святым. Вот, это исцеление, и, конечно, вот, ну, представьте себе, вся планета на 90 или более процентов занималась аграрным делом. Люди были зачастую безграмотны, не умеющие читать и писать. И все основные знания они получали от отца до матери, от деда и бабы. И то есть таким образом человек образовывался. Устное предание было весьма ценно в то время. И вот такие вот свидетельства о том, что некий человек исцелился от крови Христа, а потом его канонизировали. Его, кстати, канонизировали как святого мученика, потому что... То есть он канонический святой, да? Да, он канонический святой. Почему его сочли мучеником? Потому что, потрясенный этим чудом, святой Лонгин стал исповедовать Христа. Он стал проповедовать своим римским воинам и прочим, тем, кого знал. Оставил по преданию армию. И иудеи нашли способ с ним поквитаться, потому что он это делал на территории Палестины. Значит, нашли тех, кто расправится со святым Лонгином, прислали к нему в дом, где он принимал гостей. Гости, не подозревая, что они говорят с будущим святым, с Лонгином, сотником Лонгином, рассказали ему о цели своего путешествия, что они разыскивают его именно для того, чтобы его убить, для того, чтобы прекратить эту проповедь. Вот. Он хорошенько по-христиански накормил их, напоил, чего желали, а потом признался, что он и есть этот Лонгин. Что тоже, в свою очередь, потрясло воинов, и они предложили ему избежать смерти бегством. Скрыться как-то. Скрыться, да. Но, как ни странно, мы встречаем очень часто у христиан раннего времени желание пострадать за Христа с целью получить наивысшую награду на небесах. Вот, из всей этой истории, несмотря на то, что это апокрифическое Евангелие, несмотря на то, что у нас нет документальных доказательств случившемуся, вот, мы можем сделать вывод, что люди, которые лично общались со Христом или получили какое-то чудо в этой жизни, явное чудо исцеления или помощи от Бога, они уже не могли вернуться к привычному земному образу жизни. Они искали способа вновь и вновь пережить чудо. Они искали тот маршрут, тот путь, тот способ познакомиться со Христом лично и были согласны даже расстаться с земной жизнью, пренебрегая всеми благами, всеми чувствами и ну, всем, фактически всем. Да. Чем же вечно будем жить из-за Иисуса? Да, для того, чтобы и на небесах, и в следующей жизни испытать вот это блаженство, вот эту вот благость общения со Христом, благость Христового прикосновения к человеческой душе. А чи є якісь звичаї шанування цього дня? Можливо, там щось варто знати з глядачами? Ну, я вот от вас услышал в начале передачи, что умываться, умывались люди. Ну, я вообще хочу сказать, что умываться полезно, что многие предписания Ветхого Завета, некоторые предписания богослужебные уже новозаветной христианской традиции, они носят в том числе такой характер, такие действия совершаются, которые гигиенические действия, которые бы позволили человеку сохранить здоровье, приумножить здоровье. Но не надо путать, что вот, например, сейчас у современного человека можно услышать такую реплику «я попощусь, потому что это полезно».
Вот, понимаете, тут как бы целью такого человека все равно является физиологическое здоровье, не духовное. Мы же должны обращать внимание именно на духовное состояние. Мы сегодня будем с вами разучивать молитву о здравии, да? Мы выбрали тропа для того, чтобы прочитать его, помолиться можно вот таким образом о болящем. И вот в молитвах церковных мы обнаружим, если внимательно посмотрим, что мы же молимся не только для того, чтобы руки там заработали, ноги не болели и все и об органах каких-то. Мы обращаем внимание на то, чтобы если человек исцелился, чтобы он воздал хвалу Господу должным образом. Мы понимаем, что это посещение церкви, что это посещение именно богослужения, не просто прийти в церковь и свечу поставить. Света достаточно в церквях, сейчас уже электричество в церквях. Вот. Раньше без свечи, естественно, в помещении мы бы не обошлись. Вот. И свеча была цена, и это было как жертва. Это мы платили, да и сейчас мы платим за свечу деньги. Вот. Но в первую очередь мы должны думать о душе, о молитве, о мысленном, ментальном обращении к Господу Богу. А для этого его нужно еще и знать. Для того, чтобы узнать Бога, это не визит в помещение, в церковь, а это знакомство с Ним личное. Вот это Евангелие, четыре Евангелия, это четыре части Нового Завета, которые необходимо обязательно прочитать всякому христианину. И кто их прочитает, эти Евангелия, я думаю, тут уже поймет, как ему действовать в день памяти святого Лонгина, как обращаться к Господу Богу, как обращаться к святому Лонгину, даже если он не знает каких-то специальных молитв, не владеет специальной литературой, а вот просто своими словами обратиться к Богу, к Богородице, к святому со своими нуждами. И в молитве, я вернусь немножко к теме молитвы, мы будем молиться и о духовном исцелении, и о прощении грехов, как основном таком препятствии для того, чтобы человек чувствовал себя счастливо. Потому что мы можем разделить счастье земное, бытовое такое, будничное, там безопасность, сытость, тепло, ну и так далее, работа, успех. И мы можем говорить о счастье неземном. Которое безусловное, безграничное, безвременное, да, то, что мы называем, можно сказать, блаженство. То есть счастье безграничное, беспредельное. То счастье, которое в самом Боге, в Боге Троице существует, которое Он готов и рад подарить человеку, живущему по воле Божьей, ради которого Он и сотворил человека, чтобы человек жил и переживал те же чувства, что и сам Бог. Вот это божественное блаженство. А вот в этом божественном блаженстве нас уже, конечно, и чудеса, и исцеление, и озарение, и откровение, и Богоприсутствие, да, и Богообщение. Вот эти вот, вот нас ждет вот это, вот этот самый высший дар, да, дар духовной жизни. Сила исцеления физического, конечно, зависит от чистоты нашей души и от исцеления духовного. И мы все знаем, что как только мы поверим, да, в это, вот впустим в себя Бога, веру, нам станет легче намного и в душе, и, соответственно, и тело наше исцелится. Ну, так есть. Ну, я, конечно, не стану спорить с врачами и с широко известным явлением психосоматики, что от настроения зависит и здоровье, и от здоровья зависит настроение. Ну, у кого будет хорошее настроение, если у него буквально все болит? И голова, и суставы, и есть он уже не может, чего хочет, вот, и чего не хочет, не может есть. Возможно же такое, настроение будет у такого человека падать и портиться. Мы же будем стремиться, вот, православные верующие люди, к тому, чтобы независимо от обстоятельств наше настроение возвышалось ко Господу, да, этому способствует молитва усердная. И вот получая высшее настроение от того, что у нас могло быть, чтобы наша физиология, она, чтобы мы, например, забыли о боли. Вот подумайте, о боли ведь можно забыть. Вот я помню, давно уже на клиросе спросил чтеца, не болят ли у него ноги. А он был профессор, он и сейчас профессор. Вот, и он читал лекции в университете. Он говорит, да, ноги-то болят, но об этом можно забыть. Вот понимаете, вот если мы этого опыта не имеем... Кроме того, вот неким переживанием, неким испытанием можно и радоваться.
Вот нередко мы встречаем у святых, что даже болея, поблагодари Господа Бога за неспосланные тебя, за неспосланные тебе испытания. Поблагодари Господа за милость, щедрость и крест, который ты несешь. И научись это делать регулярно, ежедневно, возможно, даже несколько раз в течение дня. И твое настроение опять же улучшится. Ты, конечно, ощутишь Господа Бога. Именно об этом мы хотим вас попросить, прочитать молитву. Да, хорошо. Я уже упомянул, что мы будем в качестве молитвы читать тропарь из канона о болящем. И давайте послушаем эту молитву. «Скорый в заступлении, един сый, Христе, скорое свыше покажи посещение страждущему рабу Твоему. И избави от недуг и горьких болезней, и воздвигни, во еже пети тя, и славите непрестанно молитвами Богородицы, едини человека любче». Огромное вам спасибо за эту беседу, за исцеление, которое мы посылаем через молитву нашим зрителям. Дякуємо вам. Спасибо вам за приглашение. Спасибо. І бажаємо всій Україні бути здоровими і жити в мирі. Нещодавно сталася подія, яка точно увійде в історію України. Наша збірна на відбірковому етапі до чемпіонату Європи обіграла чемпіонів Європи збірну Португалії з рахунком 2-1. Круто! І ми вітаємо усіх. Але, стоп, чекай, на Португалія – це там, де красунчик Роналдо? Саме так, Юль. Хоча вихід на Євро-2020 для української збірної не дивина, але перемога над чемпіонами – це дуже почесно і відповідально. Адже тепер треба тримати планку і показувати кращі результати. Ну, звісно. Стоп. Виходить так, що вони здобули перемогу на Олімпійському, так? А можна сказати тоді, що дома і стіни допомагають? Так, безумовно. І це ж основна арена у нас в Україні. Ще є одна. Яка? Знаходиться у Львові. І сьогодні, уявляєш, сьогодні у неї день народження. 8 років. І про львівську арену ми дізнаємося більше з нашого сюжету. Давай подивимось. Стадіон «Арена Львів» – найсучасніший та один з найновіших у Європі. Він був побудований спеціально до Євро-2012. І саме на ньому відбулися 3 матчі фінальної частини цього чемпіонату. В історії України він став 3-м найдорожчим стадіоном після НСК «Олімпійський» та «Донбас-арени». І призначений обслуговувати не лише спортивні, але й розважальні події найвищого рівня та масштабу. Візитною карткою стадіону є оглядовість із глядацьких місць, оскільки конструкція трибун створює максимальний ефект присутності на полі, а усі сидіння розміщені під частково прозорим накриттям. Кількість місць на трибунах розрахована на 34 512 глядачів, із яких приблизно 300 для почесних гостей у VIP-зоні та близько 150 в зоні скайбоксів. Отож, у наших спортсменів є всі умови для належної підготовки і реалізації футбольних завдань, а у вболівальників – комфортна та сучасна арена. Залишилось тільки вигравати! Плохой погоды, каждая погода благодать. Дождь и снег любое время года надо благодарно принимать. Смену лет, закаты и восходы, и любви последней благодать. Осень жизни, как и осень года, надо благодарно принимать. Надо благодарно принимать. Так, сьогодні така чудова сонячна погода за вікном. Але, на жаль, все частіше стаються гості тумани. До речі, а що там завтра буде? Надо подивитися. Для цього не обов'язково дивитися в інтернет, Юлі. Серед нас дуже багато метеозалежних людей. В когось суглоби крутить на зміну погоди, в когось дуже болить голова на дощ. Таких людей можна і слухати. Ну, а ти знаєш, до речі, що погодою можна керувати? Ну так, я дивлюсь інколи передачі ці про теорію змін, там якісь секретні матеріали, і дуже багато дивного у світі, якісь винаходи. Але я думаю, що всьому вірити не можна.
Ні, ну я говорю про абсолютно такий доступний варіант, наприклад, сухий лід, який використовують для того, щоб викликати дощ. І вперше його використали у цей день, у 1947 році. Так, я знаю, його винайшов Вінсент Шефер в 46-му році, але ти знаєш, все ж таки, я більше довіряю народним прикметам. Ось коли ластівка низько літає, а потім за якийсь час йде дощ. Ну, я знаю таку прикмету – вечірній зорепад на нічний мороз, наприклад. І така є теж. А знаєш, коли ти дивишся на дим, який з хати йде вночі, то зранку буде морозна погода, якщо він рівнесенько піднімається вгору. Запам'ятаю. Давайте поговоримо про інші прикмети з нашим гостем – етнологом Олександром Васяновичем. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаємо, Олександре. Вітаю вас також. Добрий день. Добрий день. І одразу хочу запитати, чи існують взагалі якісь 100% прикмети, які працюють? О. Звичайно, ми відстоюємо точку зору, що вони існують, але професійні метеорологи заперечують все це. Звичайно. Взагалі, я хотів би сказати, що народні прикмети, вони поділяються на дві частини. Це ті, які дають можливість прогнозувати погоду на найближчий час, і ті, які, ну, на такий більш тривалий період. Так от, ті прикмети, які от короткотермінові на найближчий час, ті, ну, мають більшу ймовірність справджуватися. А ті, що на довший час, то тут велика похибка, так враз. Власне, як і професійні метеорологи, вони теж не можуть дати прогноз на якийсь там тривалий час. Мені дуже подобається ця поезія погоди така. А чи існують прикмети для певної пори року чи місяця? Так, якщо говорити, ну, спочатку давайте я вам скажу про ті прикмети, які такі короткотермінові, вони універсальні, їх можна прогнозувати на будь-який день. Можна, наприклад? Так, от, наприклад, коли можна спостерігати за всім. От ви сьогодні згадували про зорі, згадували про дими, деякі йде з комина. А насправді можна спостерігати за сонцем, за місяцем, за росою, власне, туманом можна спостерігати, за тваринами, домашніми, свійськими тваринами, за дикими тваринами. Тобто коло дуже велике. От ви скажіть, будь ласка, з прикладами. Добре. Це ж цікавіше. От, наприклад, коли заходить сонце, можна дізнатися, яка буде завтра погода. Якщо воно заходить ясно, то це означає, що буде гарна погода. Якщо сідає в хмару, то варто очікувати опадів. Якщо це сонце заходить і таке небосхил червоний, то це може бути до вітру, а взимку це може бути до морозу. Ну, звичайно, що в міських реаліях дуже складно. Там, бачите, як сонце сідає за горизонт, але дуже багато людей мають домашніх тварин. От таким яскравим прикладом – котик, собачка? Собачка. Собачка. Ну, собачка, як, власне, і котик, вони поводяться теж по-особливому. Ви можете поспостерігати за своїм улюбленцем. Якщо він такий спокійний, такий якийсь урівноважений, значить, погода така буде. От якась така, ну, можливо, навіть сонливість якась у нього проявляється. Так. Тобто це може бути перед дощем. А от коли він дуже швидким робиться, це може бути перед вітром, рухливий, він там бігає, качається. Коли котик лягає, в залежності від того, де він лягає. Якщо він десь там лягає на підлозі, то це буде до тепла. Якщо він десь буде тулитися ближче до батареї, або скручуватися клубочком правильно, то це ближче, більше до якоїсь холодної погоди. Я теж коли до батареї іду, то це до холодної погоди. Ви сказали, що ви метеозалежний, тому у вас і це теж. А таке питання історичне. Дивіться, ми кажемо про людей, які спостерігають за природою, за тваринками, так? А коли ви... виникла ця така наука народна, прикмет, і які люди саме спостерігали? Ну, мені здається, що це з'явилося давно, ясна річ, ми не можемо це прослідкувати, але можемо говорити, що ймовірніше за все це пов'язано було із землеробством. Тобто, коли людям потрібно було визначити погоду для майбутнього врожаю, то, відповідно, вони починали спостерігати за навколишнім середовищем. І оце спостереження давало можливість якісь винаходити, не би так по-науковому сказати, причинно-наслідкові зв'язки, щось випливає з чогось, і відповідно таким чином з'явилися прикмети. Нас дуже порадила осінь.
Тому що зараз тепло, зараз і навіть гриби пішли. Скажіть, будь ласка, якщо такий у нас жовтень, яка буде зима, який буде листопад, якісь такі довгоочікувані прогнози? Добре, що ми сьогодні з вами спілкуємося, а не тиждень тому, тому що таким яскравим прикладом для прогнозування зимової погоди є свято Покрови. Покрови Пресвятої Богородиці, яке відзначається 14 жовтня. І от за погодою в цей день можна було дізнатися, яка буде зима. Ну, є різні підходи в людей. Одні говорять, що потрібно за вітром дивитися, з якого боку вітер. Відповідно, якщо він з півночі або із сходу, то це до холодної зими. Якщо із півдня і заходу, то це до теплої зими. Ну, у всіх і компас, є якісь. Так, звичайно. Що ж ви... Або можна просто дивитися за тим, яка погода в цей день. Якщо сонячно, тепло, то це, відповідно, буде така ж сама і зима. Якщо йдуть якісь опади, то це, відповідно, до опадів взимку. Я читав прогнози професіоналів, які кажуть, що дуже холодну зиму цього року очікують, але насправді Покрова була надзвичайно тепла, просто сонячна. Ну, я б навіть сказав би літня, це є, до 24 градусів. Ми чекаємо на теплу зиму, ну, так? Ну, будемо чекати теплу зиму, а якщо там вже професійні метеорологи будуть чекати, побачимо. А ще є один, ну, такий спосіб, це якби календарний спосіб, а є іще фенологічні спостереження. Ну, це наукові такі теж спостереження, коли спостерігають за навколишнім середовищем на тривалий час, щоб прогнозувати погоду. Наприклад, за рослинами, за тваринами. Ну, от я їхав сюди на ефір і намагався побачити березу. От як береза виглядає. Тому що за зовнішнім виглядом берези теж можна було дізнатися, яка буде зима. А як? Якщо листя жовкне знизу, то це буде тепла. Якщо зжовкне згори, то це буде холодна зима. Ну, я от їхав, одну березу, правда, всього побачив. І що вона телеглядачам сказала? Є можливість побачити в своїх регіонах, подивитися, як у них з березами. Але береза була вся от така жовто-зелена. Тобто вона, ну, можливо, буде повнішна. Фіфті-фіфті, як то кажуть. Мені здається, навіть більше було жовтого, ніж зеленого. Але от вона рівномірна вся від низу до гори. Тобто, ну, така перемінлива погода буде і взимку. А скажіть, будь ласка, щодо прикмет, які вони ж передаються з покоління до покоління, а чи стається таке, що деякі з них втрачають свою актуальність? І якщо так, то чому? Ну, да, звичайно, це зміни відбуваються в природі, це по-перше. По-друге, взагалі, от, коли ви запитували про процес формування прикмет, то люди відкидали ті прикмети, які вже не справджувалися, тому поступово якісь відсіювалися, якісь з'являлися. І мене завжди цікавило, то я, ну, скажімо, знання ці черпаю із народних уст, тобто ми їздимо по селах, записуємо, збираємо, спілкуємося із старшими людьми. І ясна річ, що вони, коли розповідають прикмети, вони завжди кажуть, та це вже не збувається, це вже не збувається. А це от збувається, на це треба звернути увагу. І я намагався, думав, ну от можна знайти якусь прикмету, якої раніше не було. І один раз мені вдалося таке записати. Цікаво. І я навіть скажу, що я перевіряв після того її неодноразово, цю прикмету, і вона реально збувається. Яка? Зараз вам скажу. Значить, в народі є прикмета спостереження за воронами. Тобто, якщо ворони літають з граями, вони такі метушливі, вони крякають, це означає теж перед дощем, перед зміною погоди. І в одному із сіл мені жіночка сказала, ви знаєте, оце їх діти отак бігають по вулиці і просто безпричинно волають, то це теж буде до зміни погоди. От перевірте теж у дворі. От коли діти граються на майданчику, іншого разу вони грають так собі спокійно, сидять, там, ну да, можуть десь там. А інколи вони просто кричать. Яка кричать не своїм голосом. Це теж означає, що якісь зміни в погоді будуть. Ви знаєте, вони у моєму дитинстві, тобто, коли багато ворон було, то казали, що та-то свадьба насправді. Вони так летять, їх багато. Вони, коли літають такими зграями, то називають так, вороняче весіння. Тобто з'являються і нові прикмети, так? Так, з'являються нові. І от, наприклад, із таких теж, ну, нових прикмет, можемо сказати, люди дивляться за літаками. Кажуть, о, літаки літають, значить, це буде до гарної погоди. А, ну, якщо погода летюча, то літаки не будуть літати. Ну, можливо, це теж якось пов'язано з якимись тими ж ластівками, яких ви згадували. А формуються нові прикмети? Ну, от один із прикладів, це якраз коли люди
змінюють оцю прикмету, яка вже їм була відома, і вони під неї підлаштовують щось інше. Метеозалежність, про яку ви згадали, вона теж різнопланова. Окрім тиску, окрім головного болю, є ще сонливість у людини, тобто людям спати хочеться на дощ. Теж, коли запитуєш про таку прикмету, то кажуть, о, чоловік мені каже, якби по тобі приділяли цю погоду, то ти би, то нас би досі залило, тому що ти постійно спати хочеш. Тобто такі прикмети вони є, і люди про них пам'ятають. Ну, отже, ми бажаємо усім, щоб ні у кого ніколи не боліла голова. Вам також усього найкращого. Олександра, дякуємо вам. І всі прикмети нехай будуть корисні вам, і збуваються тільки гарні прикмети. Для більшості з нас одна з основних ранкових справ – це сніданок. Так, і він має бути корисним і смачним. І, до речі, я у дитинстві давала зрозуміти моїй матусі, що вона дуже смачно мене нагодувала тим, що так сідала, складала ручки. Ням-ням. І все, вона була найщасливіша. Так, звичайно, смачний, корисний і бажано легкий сніданок у приготуванні. А якщо ви не знаєте, як його приготувати, дивіться нашу постійну кулінарну рубрику. Наша програма добігає кінця, і нам залишається лишень побажати вам доброго дня. Не забувайте, запорука гарного дня, чудовий настрій. Більше посміхайтеся та даруйте усмішки усім навколо вас. І нехай кожен день буде святом щирості, добра та любові. До нових зустрічей! До нових зустрічей!